Військовослужбовець окремої бригади тероборони міста Дніпро на позивний «Жук» боронить Україну на Запорізькому напрямку. Розповідає, до Великої війни бойового досвіду не мав. У рідному Дніпрі працював сервісним менеджером. Я просто офіцер запасу і можна сказати, що зовсім не військова людина. Це поклик серця. Тому що так треба. Це війна за наше майбутнє і майбутнє наших дітей. І я, можливо, там не так фанатично, як деякі люди там проти. Я відчуваю те, що так потрібно. Боєць приєднався до окремої бригади тероборони міста Дніпро у 2022 році. Воював на Бахмутському та Куп'янському напрямках. Каже, найскладніше було в боях біля Пісків. У прошлому році от на августовські праздники. І це було дуже важко. От, це були перші такі серйозні бойові. Ми туди долучилися на підкріплення. Ось, то це, напевно, було на сьогоднішній день дуже важко. От, проте крізь може бути важко, проте намагаємося недооцінювати ворога. Його не можна недооцінювати. Треба до нього відноситися так, що він дійсно небезпечний. І бути готовим до різних ситуацій. Жук розповідає, за півтора роки повномасштабної війни внутрішньо не змінився. Втім, жартує, війна внесла корективи у зовнішній вигляд. До війни я таку бороду не носив і не стригся коротко. Проте військовий час, перикорій, вода – це іноді буває розкіш, тому доводиться, так сказати, імпровізувати. Жінка каже, що дуже подорослішав. Проте якось внутрішнє я не відчуваю цього. Напевно, такий, як і був. Військовослужбовець каже, з цивільного життя не вистачає тиші, до іншого звик швидко. Напевно, іноді просто лягти виспатися на доброму ортопедичному матрасі – це теж те, що хотілося. Тому що, так, є багато засобів, от за півтора року якось, так сказати, обжився. От. Проте іноді в тиші виспатися от, і побути там на самоті якийсь період часу – це велика розкіш. Нині має дві мрії – довгоочікувану перемогу та повернення до родини. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.